люблю їсти там різні бульйони, люблю там різні картошки, люблю. І ще ріс люблю з м'ясом. Маленька Антоніна до садочка ходить вже останній рік перед школою. Як розповідає мама дівчинки, на харчування дитина ніколи не скаржилась. Все свіже та смачне. Єдина проблема – відтепер сплачувати за нього доведеться значно більше, ніж раніше. Дуже хороший садочок, хороші вихователі, але і харчування нам подобається, діткам смачно. Моя завжди їсть у садочку дитина, але дуже важко тепер у період локдауну, особливо зараз сплачувати повну суму. Повна сума – це виходить в районі 500 гривень. Для прикладу, у мене племінниця, вона ходить у село Соломонова, вони сплачують лише 30%, а зараз їм треба буде в два рази більше сплачувати. Знайомі в Ужгороді набагато менше, ніж в нашому місті Чоп маленькому сплачують за садочок. Там максимум 400 гривень. І вони дивуються, що у нас така велика ціна. 500 гривень на місяць за харчування, каже пані Євгенія. Сума не мала. В інших селах та містах вона значно менша. Ну, ми вважаємо, що якщо зараз зробили ОТГ, так йде більше фінансування на місто, і, можливо, би нам місто помагало батькам, тепер особливо зараз. Ну, хоча б ми би хотіли, щоб менший відсоток сплати був для батьків. От, ми би хотіли, щоб наше місто пішло на уступки, і територіальна громада, тут же ж інші села, які взагалі не зможуть платити таку суму, ми би хотіли, щоб вони розглянули своє рішення і зменшили відсоток сплати для батьків. Проєкт про підвищення вартості харчування в ДНЗ винесли на останньому засіданні сесії міської ради. 60% будуть сплачувати батьки, 40% дофінансуватимуть з міської ради. В ці важкі карантинні часи, коли багато людей без робіт, багато людей в важкому становищі, і на них ставилось 60% навантаження, а на бюджет міста 40%. Нас це обурило. Ми начальнику управління відділу освіти, молоді та спорту задали питання, чому саме такий розподіл. Пояснення не було ніякого, мовляв, так було завжди і тепер так. Але зараз мова йде про те, що місто приєднало до себе навколишні села, де рівень доходів громадян трошки нижчий, ніж в ЧОПі. Ніхто не виясняв, а яка вартість була в селах в 2020 році, наприклад, в Саловці, чи Весені, чи в Шаломонові. Ми знаємо на сьогодні, що там вартість була меншою. Тобто після об'єднання територіальної громади, люди, які живуть в селах, для них здійснено подорожчання в частині оплати за харчування. Оптимальний варіант оплати за харчування у садочках для батьків – це 50 на 50. Щоб відстояти свою думку, кажуть депутати, потрібна перш за все активна громадська позиція. Кошти є. Ось в чому питання. Чопська ОТГ – це одна з найспроможніших територіальних громад на Закарпатській області. Так що просто треба бажання.